Шок, просто шок, друзі. Ви бачили, що зараз робиться в соцмережах? Всі один одному пересилають одне і те саме. Пенсії піднімуть на 200 гривень, а потім ще на 200, а потім аж ще на 100. І люди питаються, та що це взагалі таке? Це репетиція підвищення, чи репетиція просто якогось знущання? І от чесно вам скажу, я сам як людина, яка уважно слідкує за всіма цими документами, відкрив постанову номер 774 і теж присів. Бо цифри дуже там скромні, а реакція людей зрозуміла і абсолютно справедлива. Тож, дорогі мої глядачі, сьогодні хочу поговорити з вами по-людськи, як завжди, як з рідними, без пафосу, без офіційної мови. Бо йдеться ж не про папери, а про вас, і про наших батьків, і про всіх нас разом, дідусів, бабусів, сусідів, знайомих. Про людей, які відпрацювали по 30-40 років і зараз отримують добавки, яких ледве вистачає на 2 буханки хліба та пляшку молока. Ви знаєте, почнуть зараз писати коментарі, я впевнений, що ти говориш, не нагнітай і тому подібне. І я зрозумів, ви знаєте, хто це пише? А це пишуть люди, які замовчують правду і ніяк не хочуть, щоб в Україні була відома правда. І це часто руські боти, там всілякі, то все, наші вороги пишуть коментарі такі, і я розумію, це не повинно зупиняти. Ми повинні знати правду. Тож присідайте, зараз будемо говорити все так, як є. Я вас вітаю, друзі, вітаю всіх глядачів і запрошую, хто ще не підписався, підписуйтеся. Тут ми говоримо про правду, але майте на увазі, про таку, як вона є насправді, а не просто, що потрібно людям почути. Я тут розбираю фахово все по суті, щоб воно допомагало, а не просто так. Вибачайте за відступ, дивіться, друзі. Давайте вже по черзі. І давайте разом розберемося, що там у тій постанові номер 774. Чому вона вибухнула саме зараз і чи дійсно ці плюс 200 гривень щось змінять. І в чому справа тут? Почнемо з головного і чому всі зараз в шоці. Бо документ ухвалений був ще 27 червня 2025 року, а люди масово дізналися про нього лише зараз. Бо соцмережі розірвали короткі фрази: підвищення на 200 гривень, ще на 200, потім аж ще на 100. І все, гнів, нерозуміння, обурення. І, чесно кажучи, я це все розумію. От скажіть мені, як можна не обуритися, коли ціни в магазинах ростуть швидше, ніж дріжджі на Великдень? А тобі додають суму, яку навіть тролейбус зараз дорого проїхати і не оплатити. Давайте поговоримо просто відверто. Дивіться, я знаю, я розумію вас. Розумію пенсіонерів, які чують про ті плюс 200 гривень і кажуть: сину, це ж просто смішно. Це не допомога, це знущання. І я з вами погоджуюся, але все ж таки давайте розберемо, що конкретно в цьому документі. Дивіться, що таке постанова номер 774. Це 3-річний план підвищення соціальних виплат на 2026, на 2027 і 2028 роки. Там чітко прописано не відсотки, не якісь формули, а конкретні суми у гривнях. І от саме ці суми й наробили такого шуму. Мінімальна соціальна виплата – це для людей без повного стажу або з інвалідністю. Зараз 2361 гривня, і вона була заморожена 2 роки. Що буде? Дивіться, 2026 рік. 2564 гривні буде, плюс 203 гривні. Вірніше, 203, а не 200 гривень. 2027 рік буде 2717 гривень. Це така доплата. І 2028 рік це 2859 гривень. Чесно, це менше, ніж витрачаєш на ліки за один похід в аптеку. Дивіться, мінімальна пенсія за стажем сьогодні 3023 гривні. Підвищення які будуть? У 2026 році буде 3288 гривень, плюс 265 гривнів. У 2027 році буде 3482 гривні. У 2028 році це 3000 буде 667 гривень. 3 роки плюс 644 гривні. Скажіть, це серйозно? Я думаю, що не дуже. От максимальна яка пенсія, дивіться, вона дорівнює 10 мінімальним. У 2026 році буде 25 640 гривень, плюс 2030 гривень. Хоча є шанс, що під час реформи ці обмеження взагалі знімуть.
Тепер трохи реального життя, бо без цього цифри нічого не значать. Я хочу навести вам 3 реальних приклади, як кажуть, з нашого двору. Дивіться, перший приклад був пані Олена, 72 роки. Понад 40 років попрацювала вчителькою. Пенсія трохи більше 3000 гривень. Каже так: сину, я коли чую про ті 200 гривень, я вже не знаю, плакати чи сміятися. Раніше за ті гроші могла купити торбинку продуктів, а тепер 2 пачки крупи і кефір. А от як такій людині пояснити, що це державна допомога така? Дід Василь, дивіться, 81 рік чоловіку, живе сам, стаж великий має, комуналка в зиму 2400 гривень у нього, а пенсія 3023 гривні. І він сказав: та я більше плачу за світло і газ, ніж мені додають. То що це таке? Це підтримка. Ви знаєте, і я не знайшов, що відповісти. І останній приклад – це пані Марія, 69 років жінці. Інвалідність 2-ї групи, частину пенсії витрачає лише на тиск і серце, як кажуть. Дивіться, каже так: я навіть на 200 гривень не можу купити всі ліки, які маю пити. То як мені радіти? Ось вона реальність наша, не таблиці, не розрахунки. А люди, чому цей документ став таким, знаєте, вірусним саме зараз? Є 3 причини, друзі. Це, дивіться, новий уряд має бути, можливо, не знаємо ще. А документ ще старий. У людей створилось враження, ніби щось, знаєте, приховали. Ціни на життя ростуть надто швидко. Будь-яка розмова про пенсії, як сірники у сухому лісі, як кажуть, і все. Обіцяна нова пенсійна реформа. Уряд обіцяв за 100 днів підготувати нову методику прожиткового мінімуму. І всі чекають, бо хочуть зрозуміти, що ж далі? Де ж те все? Дивіться, прожитковий мінімум. От де найголовніша правда. Наш прожитковий мінімум зараз це не прожитковий, а виживальний. Ви знаєте, важко про це говорити, але я говорю так, як є воно. Міністр соціальної політики Денис Улютін пообіцяв: за 100 днів зробимо нову реформу. І це важливо, бо якщо формулу змінять, то зміняться і пенсії, і соціальні виплати, і доплати, і багато іншого. А тепер, ви знаєте, моя особиста думка просто по-чесному. Друзі, скажіть, хіба це нормальна надбавка 200 гривень? Це не дає можливості купити повну сумку продуктів, не покриває витрати на ліки, не допомагає із комуналкою, не компенсує зростання цін. Але є і інший бік. Ці цифри не пусті слова, не обіцянки на папері просто. Це вже затверджено, вже буде виплачуватися, вже закладено в бюджет. Так, мало, друзі, так несправедливо, так, ми всі чекали більшого. Але це лише тимчасовий крок перед великою пенсійною реформою, я так надіюсь, яку мають презентувати найближчим часом. І от саме вона може змінити ситуацію вже по-справжньому. Підсумовуємо так, простими словами. Постанова номер 774 – це не реформа. Це тимчасовий 3-річний план, поки готують головні зміни. Я це реформою назвати не можу, бо вона передбачає головні зміни. Дивіться, передбачають такі: мінімальна пенсія 3023 гривні, а має бути 3667 гривень, вже хоч так. І мінімальна соцвиплата 2361 гривня, а має бути 2859 гривень. Максимальна пенсія до 25640 гривень. А прожитковий мінімум буде перераховано за новою методикою тепер. Небагато, але це хоч уже затверджено, ви знаєте, і гарантовано. Дорогі пенсіонери, я знаю, як вам важко, і знаю, як образливо виглядають ці смішні надбавки. Але, будь ласка, тримаймося, не опускаймо рук, ми разом пройшли вже багато, і пройдемо і це. А я завжди буду поруч, буде свіжа інформація, одразу вам скажу. Я з вами, і ми разом дочекаємося, я думаю, швидко вже кращих новин. І вірю, що нова реформа принесе реальні відчутні зміни, а не 200 гривень, а справжнє буде підвищення. Друзі, дякую вам за увагу, за вашу мудрість, терпіння і добро. Бережіть себе і своїх рідних. Хай вам щастить. Скоро почуємося. На все добре вам.